Наймасштабніший за кількістю артистів концерт в обласній дитячій філармонії організували творчі волонтери у Кропивницькому. Захід присвятили річниці ініціативи. Рік тому кілька музикантів вперше вийшли на вулиці міста, аби зібрати кошти для військових. Відтоді провели майже 400 культурних заходів в регіоні, під час яких зібрали 1 300 000 гривень. Рік тому ми всі були налякані, ми не розуміли, що буде, як взагалі люди будуть реагувати на акцію «Творчі волонтери. Наближаємо перемогу разом», тому що всі були розгублені і творчість була якось не на часі. Але все ж таки з Катериною Колтуновою ми вирішили реалізувати цю акцію з її допомогою, з допомогою великої команди Кропхабу, громадської організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». І насправді рік так швидко пролетів. До свята долучилося майже 500 артистів. Це рекордна кількість учасників дитячої філармонії. Спільно з нами, з обласною дитячою філармонією, ми вирішили створити таку колаборацію і провести такий захід. Звичайно, він благодійний, тому що вхід вільний, але за донат. І всі зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України, в тому числі і для працівників філармонії, які зараз перебувають в лавах Збройних сил України, особливо на передовій. У нас дуже багато танцівників від колективу «Зоря». Серед учасників заходу – професійні музиканти, танцівники, фотографи та відеографи. З перших днів діяльність творчих волонтерів підтримує Олексій Козачинський. Тішусь тому, що в мене є можливість долучитися до творчих волонтерів. Була така можливість, і я нею скористався. Дуже багато концертів за минулий рік ми зробили як повномасштабних, так і ми співали на вулиці. Я думаю, багато хто з містян бачив, як ми це робили. Я розумію, що кожен має бути на своєму місці, і кожен має робити те, що в змозі. До масштабного концерту долучилися і наймолодші кропивничани. Марія Опря каже, пишається тим, що її донька, 5-річна Настя, долучається до великої справи. Ми ніколи не виїжджали з країни, ми завжди були навіть в нашому місті, ми завжди підтримуємо ЗСУ і завжди долучаємось до збору коштів. Я вважаю, що це дуже гарно для дітей, повинні їх до цього привчати. Під час заходу зібрали 59 тисяч гривень. Їх передадуть на потреби військових. Планують придбати дрон або ж тепловізор. Свою діяльність творчі волонтери планують продовжувати на вулицях міста. Анна Гончаренко, Юрій Корпалов, телевізійні новини CBN.